Печерських там виписали 2 хвилини. Ще за суперечки з арбітрами. Тим часом Дніпро закидає. Ось те, про що я казав. Немов у воду дивився на останніх секундах більшості. Все ж таки Дніпро свою перевагу реалізовує. Спецбригада Коляди знаходилася на льоду. І знову там ця закинута шайба стала наслідком, якщо хочете, винагородою наполегливої роботи на п'ятаку. Ось тут кидок Жвачкіна відбив Кучер, але під'їхав Золотухін і вже розстріляв порожні ворота.